Селям алейкум, хайрлах шамлар, добрый вечер. В эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. И следующие полчаса в этой студии с гостем мы обсудим основные новости и события сегодняшнего дня и не только, которые непосредственно касаются временно оккупированного Крыма. Я напомню, что мы работаем в прямом эфире на экраны ваших телевизоров. Режиссеры периодически выводят номер телефона, так что вы можете звонить к нам абсолютно бесплатно по Вайберу +3 80 67 63 46 130. Можете присоединяться по скайпу. atr.tv – это наш адрес. Звоните, задавайте ваши вопросы. Нам важен ваш голос. Не забывайте подписываться на наш YouTube-канал. Там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров. Выкладываем практически все наши программы в записи. И, наконец, поддержать телеканал АТР вы можете, подписавшись на наш Patreon. Ссылку периодически режиссеры выводят на экран. Сейчас вы ее видите. Можете пройти по этой ссылке, выбрать уровень поддержки и стать частью большой крымско-татарской семьи АТР. Это поможет нам продолжать работу на информационном фронте. Я рада представить гостя нашей студии. Ярослав Юрчишин, народний депутат України, об'єднання «Справедливість», перший заступник голови Комітету Верховної Ради з питань антикоррупційної політики. Пане Ярославе, селям алейкум, витаю вас. Добрый день. Я наш эфир предлагаю начать со следующего информационного сообщения. Первый заместитель министра иностранных дел Украины Эмине Джибар назвала карательной практикой советских времен решение российского следствия направить арестованного в Симферополе крымско-татарского политика, первого заместителя председателя Меджлиса крымско-татарского народа Наримана Джеляла в психіатричну больницу. Вот ее цитата. У тимчасово окупованому Криму Нарімана Джеляла безпідставно та примусово направили в стаціонар психіатричної клініки для проходження так званої психолого-психіатричної експертизи. Вона триватиме понад 20 днів. Каральна практика в кращих радянських традиціях. Пане Ярославе, що скажете? Ну, я можу тільки погодитися з Міністерством закордонних справ. Це практика сталінських, єжовських часів, коли, в принципі, це називалось каральною психіатрією, коли людину, яка не ламалася, просто примушували, чи психотропними засобами, чи просто в перебуванні в оточенні людей справді з психічними відхиленнями до якихось певних дій. Насправді це гірше, ніж середньовіччя. Я дуже сподіваюся, що нам вдасться донести цю інформацію світовій громадськості, зокрема використовуючи механізми Кримської платформи, і привернути до цього увагу світової спільноти. Це те, що не може залишитися без реакції. Мы уже на протяжении 7, а уже и 8 лет скоро будет, говорим о непрекращающихся репрессиях на территории временно оккупированного полуострова, о нарушении прав человека на территории Крыма. Говорим о том, что необходимо что-то делать с нашей стороны, с материковой части Украины, с мирового сообщества, чтобы хотя бы количество тех репрессий на территории полуострова уменьшилось. Но, как мы видим, количество политических заключенных с каждым годом все больше растет. Что мы делаем не так? Или, возможно, мы делаем все так, что Россия срывается на крымских татарах? Це комплексне питання. Насправді, що ми робили не так? Ми дозволяли Криму і кримсько-татарському питанню дуже часто випадати з уваги міжнародної спільноти. Україна недостатньо робила на міжнародному рівні, зокрема, остання парламентська асамблея Ради Європи, питання звучало, але питання звучало не як, скажімо так, одне з пріоритетних. Нам не вдалося об'єднати навколо питань, наприклад, корінних народів, нам не вдалося об'єднати більшість парламентської асамблеї Ради Європи для того, щоб чітко акцентувати на тих політичних переслідуваннях, які зараз є в Криму, і я погоджуюсь, які насправді дедалі актуалізуються. А не можна робити напівкроки. Тобто, коли Україна привернула увагу до Криму, ініціюючи Кримську платформу, і це насправді було надзвичайно важливо. Прикро, що це відбулося лише, фактично, на 7-й рік окупації, А одразу після цього потрібно було розгортати максимально, я б так сказав, наступальну операцію. Окрім створення офісів,
ми зараз не чуємо, щоб ця робота велася активно, але знаю, що і представництво при президенті з питань Криму і інші структури працюють, але про це не інформується настільки, як би мало інформуватися. Але і аналізуючи всі порядки денні всіх міжнародних заходів, які мають бути, і ОБСЄ, і ПАРЄ, і там навіть засідання Асамблеї НАТО, треба було дуже чітко продумувати, як нам поставити це питання в фактично порядок денний. Бо Росія діє досить прогнозовано. Була Кримська платформа, а представники Криму, незважаючи на те, що можуть бути переслідування, приїхали, були в засіданні Верховної Ради. Верховна Рада, і тут говорилося, що це ті люди, зокрема пан Наріман, це ті, хто перші під удари попадуть. І замість того, щоб, власне, вони зробили хоробро, вони повернулися. Але ми не задіяли, як країна, всі механізми, які ми мали задіяти для того, щоб таких ситуаций, як зараз, власне, з паном Наріманом, щоб... Что вы имеете в виду? Нужно было принять какие-то превентивные меры и сказать, что в случае обострения ситуации, задержания Наримана Джелялова или кого-то другого, мы поступаем таким-то, таким-то образом. Навіть, можливо, навіть не ми поступаємо таким-то образом, а таким чином, а в меморандумі, який був підписаний по Кримській платформі, зазначити про те, що, це, знаєте, це вже там розмірковання опісля. Але якщо насправді, бо я пам'ятаю, як в Верховній Раді і Мустафа Ага, і представники Ахтем Чайгос, Рустем Умєров звертали увагу на те, що от зараз на балконі Верховної Ради фактично присутні люди, які дуже ймовірно, що піддадуться репресіями. Так? Зал там вітав їх стоячи, але ми граємо з терористом. І з терористами треба діяти справді не те, що на випередження, а розуміючи, як він буде діяти, фактично обмежувати можливості для такої діяльності. Чи можна було в меморандумі про створення Кримської платформи чітко зазначити присутність, по-перше, представників Криму, вплоть до того, що виписати прізвище, і далі взяти гарантії від наших міжнародних партнерів про те, що якщо по цим людям, які приїхали з українського Криму для того, щоб прийняти в заходах державного значення участь, будуть вжиті якісь каральні засоби за їхню громадянську позицію, то, відповідно, світова спільнота готова діяти додатковими санкціями, додатковими кроками. Зараз так виглядає, що цього не вистачило. Можливо, би це не те, щоб зупинили Росію. Я сумніваюся, що Росія, в принципі, може щось зупинити, крім дуже жорстких дій. Але це принаймні би пом'якшило реакцію, і ми би не стали свідками чергового переходження будь-яких меж. Тобто, якщо раніше би суда і слідство хапали і давали абсурдні вироки, то зараз до людини, яка не визнає провини, яка свідомо фактично протиставляється тиску, задіють вже методи каральної психіатрії. Зараз дуже важливо, щоб, власне, оце Free Наріман, який зараз є хештегом в Фейсбуці, щоб це стало, скажімо, те, з чого починається, з того, чого закінчується будь-який міжнародна зустріч українських представників з нашими міжнародними партнерами. Я, наприклад, справді від сьогодні буду старатися при будь-яких зустрічах, зокрема, завтра має бути прийняття в британському посольстві, піднімати це питання і просити максимальної реакції. Дякую за позицію. І, пане Ярославе, закон о статусе политического заключенного. Закон о политических заключенных, об этом говорилось еще до инаугурационного саммита Крымской платформы, и более того, даже ждали, что, так как этот закон входит в пакет законопроектов Крымской платформы, будет принято до 23 августа, чего не произошло, и говорилось, что вот с началом нового политического сезона, осенью, вероятность того, что такой законопроект будет принят, очень высок. Когда Верховная Рада планирует рассмотреть законопроект о политических заключенных, который ввел уже президент Украины Владимир Зеленский в парламент?
Те, що це ініціатива президента, це дуже добре. Фактично є можливість надання статусу пріоритетного, і це можна розглянути найближчим сесійним тижнем, тобто у нас наступний тиждень сесійний, починаючи з 19 жовтня, цей законопроект може бути вже на стадії розгляду. А чому було відкладено? Ну, суто з політичних міркувань. От у нас були ці всі дискусії стосовно там спікеріади, закону про олігархів. А насправді, якби не дивно звучало, але, напевно, це питання набагато меншої ваги, особливо зважаючи на те, чи буде ще дієвим закон про олігархів, і наскільки взагалі було там необхідно зараз заходити фактично тиждень тратити на подолання спікерської кризи, пов'язаної з відставкою і призначенням нового спікера, коли насправді наші люди на окупованих територіях, особливо в Криму, і їхні родини, що найголовніше, бо закон має визначити не лише статус, а і систему допомоги, власне, соціальних гарантій для тих людей, які теж страждають від ув'язнень, від, власне, цих каральних процесів. Тому я дуже сподіваюся, що нам вдасться таки наступного тижня почати роботу над цим законопроектом. Зокрема, своїм колегам по об'єднанню «Справедливість» зверну увагу. Якщо буде можливість підняти це на погоджувальній раді, звісно, це важливе питання, яке потребує першочергового обговорення, особливо в зв'язку з загостренням ситуації. Вы затронули тему кризиса в Верховной Раде Украины из-за отставки Разумкова, назначения нового спикера Верховной Рады. Как эта вся ситуация может повлиять на внутрипарламентскую, внутриполитическую ситуацию в нашей стране? Насправді, будь-яка така ситуація, вона сповільнює темпи прийняття важливих рішень. По-перше, незважаючи на те, що Руслан Стефанчук, який зараз обраний спікером, довший час працював першим заступником, але повноцінно війти в повноваження, скажімо, діяти в межах регламенту, що в нас не дуже популярно, для цього потрібен час. В той же час є ініціативи, які не роз'єднують парламент, а навпаки об'єднують. Ми зараз бачимо ситуацію, коли ініціативи по Криму, по кримській платформі голосувалися конституційною більшістю або майже біля того. Тобто серед тих, хто не підтримував ці ініціативи, була лише проросійська опозиційна платформа «За життя», і ряд там депутатів з чітко проросійською орієнтацією. На жаль, деякі з них там чи були, чи є в більшості, але це не впливає. Тому для того, щоб зшити парламент, навпаки, зараз було б дуже правильно піднімати ті питання, які стосувалися національної безпеки, прав політичних затриманих і фактично політичних в'язнів, в'язнів сумління в Криму, постанови, ймовірно, про засудження дій Росії, наприклад, підтримки позиції Міністерства закордонних справ і звернення до парламентських асамблей. З одного боку, це точно не те, що вирішить питання, але це те, що з одного боку дозволить парламенту відчути певну єдність, бо тут і опозиція, і більшість в питаннях національної безпеки переважно діють спільно. Я маю на увазі українська опозиція, не російська. Так. А з іншого боку, це дасть можливість і продемонструвати те, що Україні не байдужа ситуація в Криму. Бо я пам'ятаю, я з паном Наріманом знайомий, до речі, знайомився до дуже цікавих обставин. Вже після окупації Алім Алієв, керівник Кримського дому, організовував невелике, скажімо так, не навчання, так, а, скажімо так, спілкування для молодіжного крила кримсько-татарського народу. І Наріман теж приїжджав, і він тоді дуже активно виділявся тим, що в нього був якийсь такий просто шалений оптимізм. Тобто там всі спілкувалися, представники органів влади, бо вже на той час досить багато представників досить багато, окремі представники кримсько-татарського народу вже і працювали і в міністерствах, і були на певних посадах.
І якось відчувалася така не те, щоби, не зневіра, а, чесно кажучи, особливо тих, хто приїхав з Криму, я навіть не всіх, чесно кажучи, так аж дуже роззнайомився, бо про себе розповідали не дуже охоче, розуміючи, що і це теж виклик. Бо відчуття було таке, що, відчуття кинутості, тобто, що Україна, як країна, яка фактично не змогла захистити Крим, не змогла захистити тих, хто її підтримує на територіях анексованої Росії, що вона проявляє не дуже великий інтерес до кримських питань. І лише Наріман постійно говорив, головне – це ми самі. От якщо ми будемо боротися, якщо ми будемо показувати нашу нездоланність, то насправді не зможе ніхто від нас відвернутися. Ми не можемо чекати, поки хтось, і навіть наша держава, яку ми віримо, яку ми підтримуємо, громадянами якої ми залишаємося, що вона справиться без нашої участі. І це було так, було зрозуміло, чому по ньому основний удар фактично після засідання Кримської платформи і відбувся. І тут дуже важливо, щоб про таких людей, про в'язнів Кремля фактично постійно лунало і в Верховній Раді, і щоб ці імена нас об'єднували, бо так ми самі беремо, тобто ми дуже часто кажемо, от світ не дуже активно реагує. Буквально 2 тижні тому, напевно, у нас була зустріч з представниками посольства Німеччини, і вони казали, ми дуже чітко моніторимо як посольство ситуацію. Але ми дуже часто не відчуваємо конкретного запиту України на те, що би хотілося. Кажуть, дволико виглядає з одного боку, тому що дозволяє добудовувати Північний потік-2, чим явно грають на руку Російської Федерації. А з іншого боку, в питаннях прав людини вони готові займати жорсткішу ситуацію, не розуміючи, що даючи економічні важелі для Росії, тим самим зменшуючи свою можливість впливати на ситуацию с правами людей. Министр иностранных дел Украины Дмитрий Кулеба на прошлой неделе сказал, что Украина определила для себя политику создания таких региональных альянсов. Мы видели эти альянсы, это и Люблинский треугольник, и альянсы, которые сейчас формируются: Польша, Грузия, Молдова, Румыния и так далее, для обеспечения безопасности в Черноморо-Балтийском регионе. Как вы смотрите на вот такие региональные альянсы, и смогут ли они, на ваш взгляд, эффективно повлиять на безопасность в этих регионах? Не поляризируют ли они Европу? Насправді такі невеликі альянси скоріше зшивають Європу. Ми бачимо приклад Вишеградської групи, Чехії, Словаччини, Угорщини, Польщі, які фактично допомогли цим країнам, особливо Словаччині, яка економічно достатньо відставала, підтягнутися до стандартів Європейського Союзу і в багатьох не лише економічних питаннях, а в питаннях верховенства права та інших. Балтійські фактично країни, які теж як певна група, скандинавські країни. Певна регіональна специфіка є. Чому? Тому що сусіди набагато краще відчувають загрози. Наскільки Україна готова в такому форматі працювати? Наприклад, ситуація з викраденням судді Чауса на території Молдови і довший період навіть не пояснення, чому, як це сталося і наскільки українські спецслужби до цього причетні. В той же час це не завадило президентці Молдови таки приїхати на святкування Дня Незалежності, прийняти активну участь в Кримській платформі і фактично бути одним з таких дуже надійних партнерів України. Як би це не дивно виглядало, невеличка Молдова і достатньо велика Україна. Але чим ми такі близькі Грузії, Молдові, Вірменії? Тим, що насправді, якщо глибше копнути, ми всі розуміємо, як це жити з ядерними терористами під боком. Тому, і це набагато краще розуміє Східна Європа, це набагато краще розуміють нові європейські країни, ті, що приєдналися після 2012 року, ніж 2002 року, ніж ті, умовно кажучи, заможні Німеччина, Франція, яких
для яких оця Східна Європа свого часу, ще з Другої світової війни, і стала фактично буфером перед Радянським Союзом. Тому ідея непогана. Але тут треба розуміти, що в даному випадку тоді Україна має брати на себе фактично лідерство, як це спочатку планувалося за часів Ющенка при об'єднанні ГУАМ, де Україна теж мала амбіції стати таким, ну, не те щоб регіональним лідером, тут якби більше головним мотиватором чи ініціатором якихось змін. Чи готова Україна це робити? У мене велике питання. Чому? Тому що, насправді, навіть по зовнішній політиці досить часто першу скрипку грає не Міністерство закордонних справ, а Офіс Президента, коли основні позиції по міжнародній політиці озвучує пан Єрмак, а не пан Кулеба. Питання, чи дозволять пану Кулебі зробити ефективними такі механізми регіональної співпраці. Але будь-які нові формати, будь-які посилення української позиції, вони надзвичайно важливі. Все равно не скоординировано с Офисом Президента эти инициативы, которые сегодня... Я думаю, вони погоджені, але чи вони, тобто, чи дозволять Міністерству закордонних справ самостійно працювати і знаходити точки дотику, це велике питання. Бо насправді навіть як остання парламентська асамблея Ради Європи намагалася наша делегація досить активно підняти кримське питання, але їм сказали, дивіться, ми вже буквально попередньому актуалізували питання Кримської платформи. Зараз, в принципі, що ми будемо говорити нового? І коли наші колеги говорили, прийнятий закон про корінні народи, посилилися тиск. Давайте ми якось в цьому розрізі, ми не пішли якраз оцими такими двосторонніми контактами, бо, наприклад, Вірменія дуже зацікавлена теж підняти питання корінних народів, зокрема, ситуація по Туреччині, по фактично незагоєній раді вірменського народу. Є, навпаки, дуже хороші приклади, коли Британія фактично відроджує локальні мови, які вже зникали. І тут можна було би показати ширшу палітру, що, дивіться, тобто питання корінних народів, воно надзвичайно актуальне не лише для України, для окупованого Криму, а воно актуальне для цілої Європи. І нам, фактично, як цивілізованому світу, треба з одного боку бачити позитивні приклади Франції, Британії, які відроджують оці місцеві колорити, якісь місцеві фактично етнічні нюанси. І в той же час ми маємо дуже чітко засудити дії Росії, засудити дії інших тоталітарних держав, які вчиняли певні злочини. Особливо там, де це відбувається прямо тут і зараз. І можна було би створити таку коаліцію під конкретне питання. В принципі, пан Кулеба, напевно, і пропонує такі знаходити спільні точки болю або, навпаки, спільні точки розвитку і впливати. Тобто, чи можна досягнути фактично демілітаризації Чорного моря без участі всіх країн, окрім Росії, які мають вихід до Чорного моря, звісно, ні. Але якщо, наприклад, скоординувати ці країни, теоретично це можна досить активно зробити, особливо зважаючи, що сильні країни, така як Туреччина, вони є членами НАТО, і, в принципі, за умови зацікавлення Туреччини в такій коаліції, і тут навіть лідерство було б цілком логічно віддати більшій країні, тобто саме Туреччині, можна би було говорити про якісь певні моменти. Але зараз ми маємо тільки позицію пана Кулеби про те, що треба це робити. Як це буде робитися і яка ціль, тут поки що ще зарано говорити. Совсем недавно президент Украины Владимир Зеленский концепцию внешней политики Украины оценил как наглую политику. Как вы считаете, это правильно в отношении Запада? Та жесткая риторика, последовательная риторика, которая сегодня ведется в отношении наших западных партнеров, США, Европейский Союз, ООН. Зеленский назвал это наглой политикой. Это правильно? Я б не сказав, що це нагло. Це, знаєте, це... тобто можна її називати наглою, але насправді вона така достатньо інфантильна, така підліткова. Я не зробив домашнє завдання, тобто я там не проробив якийсь матеріал, а я шукаю виправдання не в собі, а намагаюся перенести відповідальність на вчительку, яка погано пояснювала, чи на сусіда по партії, якому це вдалося краще.
а він мені не допоміг. Тобто виглядало це, це достатньо дитячо. Коли ми, насправді не провівши домашнє завдання, тобто ми вимагаємо якихось посилень санкцій стосовно Росії, в той же час буквально досі тривають питання, а чи купували ми вугілля російське, чи купували ми російську електроенергію, хоча б там через Білорусь, так? І коли ми претензії висуваємо в енергетичному плані, будь-який там європейський політик може сказати: друзі, а ви навели порядок в себе? Ви ліквідували монополії Фірташа в облгазах? Не ліквідували. Тут, перепрошую, які питання до нас. Аналогічно, коли говориться там, що нам Європа постійно вказує на певний рівень корупції, хоча там в кожній країні корупція є. Але тут питання в тому... Вопрос в масштабах. Власне. І тут питання, коли Зеленський приходить, знаєте, як Хрущов, на ООН і говорить там: а ви там самі погані. Це не виглядає солідно, це не виглядає впевнено. Це виглядає отак по-підлітковому, а це виглядає слабко. Ми не справляємося зі своїми проблемами, а ви нам не допомагаєте. Ми на вас образимося. І ми підемо домовлятися з Китаєм. Це не далекоглядність. Це, на жаль, радники, які радять таке робити, це ті люди, які фактично підставляють президента країни. Бо насправді найкраще досягати результату – це провівши домашню роботу. Це чітко зробивши те, що ми вимагаємо від наших партнерів. От ми умовно кажучи, перед візитом Зеленського прийняли би закон про політичних в'язнів. Дуже чітко зафіксували, що Україна це питання фактично виносить на один з ключових пріоритетів зараз нашої зовнішньої політики. Ми б могли звертатися до міжнародних партнерів. Друзі, дивіться, от у нас політв'язні, ми там робимо такі-то зусилля, але цього не вистачає. А ми свою роботу зробили. Ви є гарантами дотримання прав людини по фактично не лише європейському континенті, а по всьому світу. Ви взяли на себе цю нішу, фактичну відповідальність як ООН. Допоможіть нам. От ми зробили це, ми готові допомагати, давайте наступні кроки. А коли ми приходимо і кажемо: ви йдете на поступки Росії. Вот на фоне этих всех событий, которые вы перечислили, и если сюда еще добавить стагнацию судебной реформы, отставку спикера Дмитрия Разумкова, вот чего ждать от завтрашнего саммита Украина-ЕС? Каких результатов на фоне всего происходящего? Чесно кажучи, я не думаю, що там буде якихось серйозних проривів, що там будуть якісь серйозні досягнення, і не через, власне, внутрішню політичну ситуацію в першу чергу, а через стагнацію на фактично всіх напрямках реформування. Судова реформа зараз де-факто заблокована. Вибори керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури ледве розморозили, знову ігноруються представниками Верховної Ради, фактично представниками більшості. Кворума нет. Так, ситуація з фактично захистом інвесторів, там попридумували інвестнянь, але насправді, якщо виникає якась серйозна проблема, влада розводить руками. Так? Тобто це все є дуже негативним таким фоном, і для Європейського Союзу насправді не настільки важливо, хто спікер, не настільки важливо, прийняли ми закон про боротьбу з олігархами чи ні, як реальні кроки, які показують, що Україна рухається в напрямку демократії. І тут всі ситуації, тобто замість того, щоб показувати консолідовану позицію, замість того, щоб, власне, спільними зусиллями зараз розблокувати і судову реформу, і насправді прийняти зрозуміле податкове законодавство, яке би полегшило роботу як українському, так і міжнародному бізнесу, все підміняється такою політичною вознею, як спікеріада в Верховній Раді. Європі це не цікаво. Тобто Європі цікава прогнозована, зрозуміла Україна, яка рухається шляхом реформ. Можливо, там навіть не так швидко. На це всі, знову ж таки, готові. Нам дуже часто посли розповідають, що, друзі, треба деколи, напевно, задовольнятися і невеликими кроками, але в правильному напрямку.
Але я не очікую жодних якихось серйозних речей. Знову ж таки, нам будуть продавати про якісь нові там програми співпраці, про нові проекти допомоги. Замість того, щоб насправді очікувати якоїсь активізації входження європейського бізнесу в Україну. Чому? Тому що це одна з таких найбільших гарантій того, що Європа буде більш зацікавлена в тому, що відбувається в Україні. Це не дивно, але реальна політика в тому, що інтереси йдуть за грошима. І якщо тут будуть працювати якомога більше європейських, американських, західних бізнесів, то, звісно, Європа буде набагато більш прискіпливо дивитися до ситуації. Бо уявіть собі просто таку картину, якби, наприклад, пан Наріман би працював представником якоїсь європейської компанії або експертом, яку б європейська компанія залучала до певних питань. І арештували би його і фактично направили би в психіатричну лікарню. Вже сама європейська компанія, в якій би він працював, змушена була би займати позицію набагато жорсткішу. І це не меншовартість. Це насправді те, що допомогло Східній Європі вистояти і розвинутися. Це те, чому Балтійські країни набагато швидше інтегрувалися в Європейський Союз. Чому? Тому що їхні сусіди-європейці були максимально зацікавлені, бо вони вже зайшли туди своїми конкретними інтересами. Україна ж поводиться як такий підліток, як себе показав, на жаль, пан президент України в наглій зовнішній політиці, коли замість того, щоб виконувати домашнє завдання, спалює зошит в знак протесту про те, що домашнє завдання він не зробив. Дякую вам дуже, пане Ярославе. Чухсагну, что приехали к нам в студию и ответили на наши вопросы. Ярослав Юрчишин, народный депутат України, об'єднання «Справедливість», був гостем нашей студии. Я с вами не прощаюсь. Мы прерываемся сейчас буквально на 5 минут. Далее эфир телеканала АТР продолжает информационная программа «Заман» на украинском языке. Не пропустите, а после мы вернемся в эту студию и продолжим нашу программу. Коршкевич.